Тренування, бій, перемога. Троє хмельничан повернулись із змагань з теквондо, які проходили в Польщі. Софія Сікорська виборола золото. В Польщі я загалом відбилася 4 бої. Я вважаю, це непоганий результат, так як це був тільки початок року. І ми готувалися до цих змагань як проміжуточних, до більш серйозних змагань. Тому я відбилася для себе, результат задоволена. Але завжди хочеться кращого і більших результатів. Учасник змагань Микита Вільчук теквондо займається 6 років. Хлопець каже, перед змаганнями завжди хвилюється. Я оцінюю свій виступ не дуже, тому що я програв вже саме за медаль, вже за 3-е місце. А так, взагалом, це був перший рік мій в юніорах, це перші змагання були в цьому році, того я більш-менш задоволений. Президент Хмельницької федерації теквондо Сергій Пісоцький розповідає, зі змагань привезли 3 медалі – 2 за 5-е місце та 1 золота. Перші змагання пройшли, я рахую, непогано. Соня провела 4 поєдинки, з яких півфінал і фінал були дуже тяжкі, бо Соня змагалася з першими номерами збірної Польщі дівчатами і на золотому балі змогла їх перемогти. Трошки не змогли ми, Вільчук Микита не взяв медаль, ну, на то є суб'єктивні і об'єктивні причини, як кажуть. Ну, я вірю в нашого Микиту, я знаю, що до медалі пів кроку залишилося. Ми посіли 5-е місце, Івачук Микита теж 5-е місце. Зараз юніори готуються до наступних змагань, додає Сергій Пісоцький. У лютому 4 спортсменів представлять Хмельниччину в Анталії на турнірі з теквондо. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.